Нам надо туда послать своих специалистов, помочь им разобраться. Собственно, в состоянии ли российские войска, сколько бы ни было их численность, в случае подхода к границе, к самому перешею, к Чонгару, да, оборонять, вообще говоря, Крым? Вот, может быть, его-то проще освободить, нежели там Донецк и Луганск. Вот о чем речь. Как бы вы на это посмотрели, с учетом вот всего перечисленного выше, не использует ли Москва эту паузу, в том числе для, ну, как бы, в общем, укрепления фронта там, с пониманием того, что больших боев-то не будет, будут обстрелы, которые, бог знает, выдержит ли российская армия. Потому что все 8 лет после оккупации Крыма в 14-м, ну, никто же не обстреливал, да еще и американскими вооружениями полуостров, не имея никаких надежд на его деоккупацию. А теперь-то война диктует свои законные правила. Цацкаться-то никто уже больше не будет. Никто рефлексировать не будет. Ну, вот давайте посмотрим. Значит, если, да. если войска ВСУ подходят к подступам к Крыму, к Перекопскому перешейку и так далее, значит, все наземные коммуникации, кроме Крымского моста, оказываются перерезанными. Иначе, собственно, ну вот сам подход, он, выход на подступы к Крыму, он и будет означать, что без этого, без того, что, то есть выйти на Крым без перерезания коммуникации, по которым снабжается значительная часть российских войск на юге Украины в целом и в Крыму в том числе, невозможно. Значит, они будут перерезаны. Значит, единственное, ну, вы правильно совершенно сказали, и тут добавить к этому нечего практически. Единственная коммуникация – это Крымский мост. А Крымский мост, как показывает... Вот мы сейчас карту показываем границы перешейка и с левобережьем. Я извиняюсь, что перебиваю, чтобы людям нагляднее было. Значит, уже сейчас можно с правого берега обстреливать значительную часть тех логистических центров и хабов, которые находятся на левом берегу. Практически достреливают до поражения, могут быть вплоть до Армянска. Это начало, ну, практически на перешейке. Да, граница практически перешейка. Да. Да. А если удастся пройти на левый берег, либо через Кенбургскую косу, либо через там какие-то другие, каким-то другим образом, либо двигаясь из Запорожской области через Мелитополь, это значит, что Крым практически весь, ну, по крайней мере, вся северная часть будет в зоне поражения артиллерии ВСУ. Это значит, а при том, что единственная коммуникация – это Крымский мост, его пропускная способность тоже ограничена, а сам он достаточно уязвим, мы уже это видели. Да. Ну, тогда возникает вопрос, а чем, собственно, воевать будут российские войска там? Точно такие же вопросы возникали, когда... Вот в августе, в конце июля, в начале и на протяжении всего августа шел разговор о деоккупации правобережного плацдарма. А чем воевать будете, если коммуникации перерезаны, одни перерезаны, другие выведены из строя там, наполовину или на какую-то часть? Нечем воевать, а раз нечем воевать, значит... Требуется жест доброй воли, требуется уйти. Да. Ну, а вот как уйти с Крыма, это еще сложнее. Во время Второй мировой войны, значит, ну, начальство тогда известное из Севастополя бежало на подводных лодках, по-моему. Там и адмирал Октябрьский убежал оттуда со своим штабом, и все партийное руководство. А порядка 100 тысяч человек... рядовых и офицеров советской армии были брошены и, значит, попали в плен. Но теперь я не знаю, как они будут убегать. Может быть, через этот мост. Ну, вот, а если вот мост будет пригодится, пригодится он Российской Федерации, да, для того, чтобы эвакуировать... побыстрее. Если надо, они и через это переступят. Як ви вважаєте, чи надовго закріпилися на лівобережжі окупанти? Бо, приміром, Окапівдень говорить про те, що їм не вдасться втримати лівобережну частину Херсонщини. Ви як вважаєте? Звичайно, їм не вдасться взагалі затриматись у нас в Україні. Ми їх виб'ємо звідки, де б вони не були.
Але Дніпро є такою, знаєте, природною перепоною. Форсувати Дніпро дійсно важко. Але якщо дивитися на послідовність, що відбувалося на правому березі Дніпра, а зараз відбувається на лівому березі Дніпра, то як наша арта послідовно запаси ворога і розташування ворога. Це говорить про те, що окупантам втриматись не вдасться. Вони відводять на зараз свої основні сили вглиб окупованої частини Херсонщини, намагаючись убезпечити їх і думають, що можливо їх там доставати не будуть. Але, як ми бачимо, немає в них безпечного місця, і навіть за аналізом в тому того самого інституту вивчення війни можна зрозуміти, що наша арта вже може контролювати абсолютно всю окуповану лівобережну частину Херсонщини вогневим контролем. На зараз окупанти своєю такою військовою базою і військовим тилом облаштували Арбатську стрілку. Вона найдальше знаходиться якраз від Дніпра, і там вони розміщають і свої основні сили, і навіть там є повідомлення, що і гелікоптерний аеродром будують цілий, і навіть намагання дорогу побудувати від Керчі одразу до Генічівську через Арбатську стрілку, є в них такі намагання. Але де б вони не знаходились, де б не закріплялися, треба розуміти, що вони тут не зможуть утриматись, ми однозначно їх виб'ємо. Як вибили з правого узбережжя Дніпра, до речі, я і казав завжди, що це перший етап цієї Херсонщини. Зараз приступили до другого етапу, і другий етап буде такий самий, ми обов'язково переможемо. Останнє, Сергію, коротенько дуже запитаю мешканцям Херсону, зважаючи на обстріли, чи радите ви виїжджати із обласного центру, власне? Дійсно, ситуація складна. Складна вона ще в тому, що постріли окупанти роблять абсолютно хаотичні і незрозуміло, куди прилетить. Тому, якщо є можливість людей виїхати на зараз все ж таки в більш безпечні регіони України, то краще це зробити. Пане Іване, наскільки відомо, що от ви самі сказали, що вони перетворили Мелітополь фактично в такий логістичний хаб, і відомо, що також і це санітарний хаб, тому що туди завозять велику кількість поранених, заповнили всі лікарні, також заповнили і навіть дитячі будинки, перетворивши в казарми їх. Наскільки там багато ось цих 300-х зараз в Мелітополі перебуває російських? Це відбувається наступним чином. Перше, про медичну систему регіону. Вона виглядає наступним чином. Три місяці тому вони захопили всі периферійні лікарні в Токмаку, Молочанську, Васильівці, Веселому, Приазов'ї. І їх використовували як свій військовий шпиталь. Але трохи більше місяця тому вони вже не вміщалися в всі ці периферійні лікарні, і тому вони приїхали до Мелітопольської центральної лікарні, і також її відділення почали перетворювати на свій військовий шпиталь. Сьогодні вони повністю використовують під військовий шпиталь дитячий санаторій, який входить в структуру медичних закладів міста Мелітополя. Також вони в цьому дитячому санаторії навіть вже допоміжні приміщення почали переобладнувати під палати, тому що не влазять. Вони використовують під свій військовий шпиталь центральну районну лікарню колишнього міста Мелітополя, яка налічує майже 200 коєк і ліжко-місце, і також її використовують як військовий шпиталь. Тож сьогодні сотні поранених перебувають на території міста Мелітополя. Але не можу нарадувати той факт, що кожного дня з Уралів, з Комазів, вони біля Мелітопольського морга вигружають 200-х, і це ті люди, які вже ніколи не повернуться до нашу землю з війною. Тож, дійсно, сьогодні Мелітополь вони використовують і для цих цілей також. Пане Іване, ще ось таке питання. А чи є тоді вірогідність при, скажімо так, звільненні цього міста Мелітополя, що ці всі поранені залишаться там і будуть як військовополонені обмінний фонд? Тому що їх... Ми бачимо,
ми бачимо з вами практику, що в Херсоні вони не залишили своїх військовополонених в лікарнях. Вони їх або там закопали десь, або вивезли з собою, або на дні Дніпра вони зараз знаходяться. Тому ми сподіваємося, звичайно, що не зможуть втекти ні поранені, ні колаборанти. Але ж сьогодні ми бачимо тенденцію в Херсоні, коли все ж таки поодинокі колаборанти і поодинокі військові залишились на звільненій території. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.